Традиційна акція «День здоров'я» відбулася в Івано-Франківську. Прийом пацієнтів просто неба влаштували лікарі першої міської поліклініки. Усім охочим надавали професійну консультацію, вимірювали рівень цукру в крові та артеріальний тиск. 170 на 100. Ви щось від тиску приймаєте чи ні? А що приймаєте? Кетокрин, там ще ризик. А яка доза у вас? Скільки ви приймаєте? Три рази на день. Вам треба, дивіться, треба щось поміняти. Бачите, вас тиск не тримає. Переважна більшість людей скаржиться на підвищений тиск. Серед них і Роман Андрійович. Дискомфорт дає себе знати при фізичній праці. Сигналізує про те, що треба успокоїтися, що вже з ярмарку, а не на ярмарок. Івано-Франківці чутливі до кліматичних змін, зауважують лікарі. Зростання артеріального тиску спричиняє, зокрема, спекотлива погода. Втім, робить свою справу і нервове напруження. Більше ризиків постраждати від інсульту чи інфаркту у людей з низьким тиском, наголошують фахівці. Якщо проаналізувати ті показники артеріального тиску, які сьогодні були, можемо сказати, що дуже багато метеочутливих людей в місті Івано-Франківськ. Тож чітко вказують на головні болі і чітко вказують після того, що дещо вищий тиск, чим звичайно. Хоча люди приймають ті звичайні ліки, люди, які є гіпотоніками, тобто з пониженим стандартним артеріальним тиском, вони легковажно ставляться до свого здоров'я. А навпаки, ці люди в більшій групі ризику, тому що для них підняття артеріального тиску навіть на 10 позицій, воно так відчувається, як в гіпертоніка на 50 позицій. Рятуватися від низького тиску кавою лікарі не радять. Навпаки, попереджають про небезпечні наслідки від зловживання цим напоєм. Кава, вона вимиває з кісток дуже багато кальцію. І того люди, які мають не тільки тиск, а які входять уже за 50 років, вимивається кальцій, тут ще хочу додати, що розвивається остеопороз. І тому треба не дуже зловживати кавою навіть тим людям, які мають низький чи будь-який нормальний тиск. Тому що каву хоча б одну-дві кружки, чашечки, горнятки, не більше за день. Краще вживати міцний, хорошого виробника, міцний чай. Він не впливає на вимивання з кісток кальцію та інших мінералів. Оздоровча акція покликана привернути увагу людей до власного здоров'я, адже профілактика захворювання значно дешевша, аніж його лікування. Ольга Цьома, Андрій Шкварла, новини на Вежі.